Привіт, друзі! Привіт! Вітаємо вас на нашому чудесному каналі. Сьогодні ми для вас підготували, як і завжди, різні цікавинки. Хотілося б запитати мені, яких їжечків ви звикли зазвичай бачити? Ось яких ти зазвичай бачив? У казках, мультфільмах? Добрих. Так. Навіть я один раз у житті бачив живого. Дійсно? Цікаво. А наскільки я знаю, що ще ми звикли бачити їжачків, які носять у себе на спині яблука або якісь гриби. Так? Так. І чомусь багато хто вважає, що їжачки спеціально носять ці яблука, гриби або ще щось і запасаються таким чином на зиму. А потім зимою сидять в своїй норі і їдять їх. Ти також вважав, що вони це роблять? Ні, я розумна дитина, і тому я знаю, що їжаки сплять взимку. Так, дійсно. І тому вони весною, коли осінь, вони катаються по листям, щоб зібрати їх у себе на іголочках та у себе у норі їх покласти. Так, щоб взимку було дуже тепло. Так, дійсно, їжаки зазвичай сплять з листопада по квітень місяць. Так само, як жабки, як ведмеді, як борсуки. А ще цікаво те, що ми звикли вважати, що їжаки полюбляють їсти мишей. Але це зовсім не так. Ну, якщо вони знайдуть нору з маленькими мишками, то так, саме вони, ну, може, їх і з'їдять. А взагалі вони полюбляють їсти оси і бджіл. Ось так. І їм зовсім не страшні їхні укуси. Давайте зараз подивимося сюжети і дізнаємося про їжачків набагато-набагато більше. Привіт, малята! Буду вам сьогодні розповідати цікаві факти про їжаків. З'явилися ці колючі тваринки приблизно 15 мільйонів років тому. За цей час їм доводилося багато полювати, захищатися та подорожувати. Можливо, саме через це у звичайного їжачка приблизно 10 тисяч голок. Раз на 3 роки відбувається їх оновлення. Нові голки ростуть поступово і не швидко, аж цілий рік. В середньому у сплячці тварина проводить 128 днів. Як тільки їжачок прокидається, він шукає, щоб з'їсти. Часто в дитячих книжках малюють їжака, який несе на спині яблука. Але їжаки не наколюють на свої голки ні гриби, ні яблука, ні будь-які інші великі предмети. Просто вони фізично не можуть так згорнутися, щоб здійснити це. За свою природу їжаки сліпуваті, хоча й здатні розрізняти кольори. Однак у їжаків тонкий нюх і неймовірний гострий слух. І ще у них є невеличкі хвостики, які вони постійно ховають. На цьому я змушена з вами прощатись. Ось такі вони веселі їжачки. Ну що? Будемо зараз з вами дізнаватися знову цікаво про тваринку. І тваринка ця у нас на цей раз буде Денді Ділмон Тер'єр. Песик цієї такої породи. Розповіси нам, Олексій. Звісно. Розповідай. По-перше, це пес був зроблений для полювання. У нього є гострі зуби. Для того, щоб вчеплятися в тварину на полюванні, та щоб полювальник зміг її спіймати. Ця рослина важить 10 кілограмів та ріст в неї 25 сантиметрів. Нічого собі. Все. Так, цікаво дуже. А мабуть, ще він хоробрий, так? Ну, якщо для полювання, звісно. Ще дуже-дуже швидко бігає, скоріше за все, так? Ну, я ж казав, що це
На тварину для полювання. Так, так, добре, давайте зараз подивимося сюжет і дізнаємося ще багато нового про цю породу. Денді Динмонт Тер'єр – це сміливий, витривалий, наділений сильним характером пес. Багато століть тому Денді був відмінним мисливцем на щурів, лисиць і борсуків. Сьогодні ж задовольняється роллю улюбленця сім'ї. До речі, він набагато краще себе почуває, будучи єдиною собакою в будинку. Незважаючи на свій маленький зріст, цей чотирилапий може бути чудовим охоронцем, чий гавкіт змусить задуматися непрошеного гостя. Цікаво те, що з Денді Даймондом Тер'єром пов'язана красива історія, яка має безпосереднє відношення до Вальтера Скотта, шотландського поета і письменника. В одному з романів головного героя Вальтера Скотта прозвали саме Денді Даймондом. Ось такий він цікавий пес-мисливець. Ну, друзі, у нас на сьогодні все. Наш час вичерпано. Будемо з вами прощатися. Прощаємося, Олексій? Звісно. До побачення, до нових зустрічей. До побачення.